Вітаю. Розпочну сьогодні свій огляд надзвичайних подій із трагічної ДТП, що сталося на Закарпатті. Інформація про цю автопригоду спершу з'явилася від очевидців подій, які проїжджали повз. На відео бачимо позашляховик «Фольксваген», який завмер посеред дороги, а вже за ним на асфальті накрите плівкою тіло. На місці вже працюють правоохоронці, опитують свідків, які, до слова, аж надто вражені перебігом подій. Знімають відео і не стримують емоцій. Забили чоловіка насмерть. Аварія сталася на трасі у селищі Ракошино близько 19-ї години. Вже відомо, що загиблому 23 роки. Молодий чоловік – співробітник дорожньої служби. Його бригада саме ремонтувала дорогу на цьому відрізку траси. Наразі невідомо, як саме сталася автопригода. Чи переходив чоловік проїжджу частину, чи саме працював. Аж раптом з'явився позашляховик «Фольксваген», водій якого, ймовірно, запізно помітив людину, а відтак не встиг зреагувати і на повному ходу збив ремонтника. У результаті аварії потерпілий помер на місці. До лікарні також доставлено водія автомобіля. Він перебуває у реанімації. Крім того, проведено його медосвідування. Алкотест показав відсутність алкоголю у крові водія. Поліції також розповіли, що кермувальник машини – один із керівників Державної фіскальної служби в регіоні. Однак жодних прізвищ не називають. Проте в місцевих ЗМІ вже повідомляють, що за кермом «Фольксвагена» був перший заступник управління ДФС Закарпатської області Олександр Гопа. Також очевидці події розповіли, що швидкість машини була аж надто високою. Мовляв, автівка протягнула ремонтника на капоті майже на 100 метрів. Так це чи ні, має з'ясувати слідство, яким вже опікують Державне бюро розслідувань. Попереду низка експертизи, лише потім остаточна версія. А тепер розкажу вам про боротьбу із наркозлочинністю. На Вінниччині затримали двох сучасних наркоторговців, які за допомогою інтернету активно торгували амфетаміном і марками ЛСД. Отже, почалося все з того, що двоє вінничан отримали дуже цікаву посилку. Разом з товаром хлопців 22 та 25 років впіймали поліцейські. Ви отримали посилку, знали, що в даній посилці знаходиться, правильно я вас розумію? Так. Що в даній посилці знаходиться? Дану речовину ви тримали для чого? Про те, що в пакунку, хлопці відповіли. А от для чого цей товар, розказували вже неохоче. Речовина, порошкоподібна речовина рожевого кольору, замотана в поліетиленовий пакет з надписю 50. Загалом близько 100 грамів амфетаміну та чимало марок. Усе це хлопці розповсюджували через інтернет-магазин. Із клієнтами домовлялись за допомогою месенджеру, отримували гроші і казали покупцям, де шукати товар. Після затримання ділки показали правоохоронцям щонайменше 20 місць із закладками, куди вже встигли покласти товар протягом дня до моменту затримання. Звісно, що в поліції вже розпочали кримінальне провадження. За продаж наркотиків затриманим загрожує до 8 років в'язниці. Та головне завдання поліції, на мою думку, з'ясувати, де затримані брали товар великими партіями. Та, звісно, вийти на більш крупну рибину. І наостанок розкажу вам про новину із Житомирщини. Як відомо, майже усіх правоохоронців залучають до охорони публічного порядку на вулицях. Будь ти патрульний, слідчий чи навіть працівник прес-служби. У місті користані працівники спецпідрозділу, які задіялися для забезпечення публічної безпеки та порядку, помітили під час патрулювання на одній з вулиць підозрілого чоловіка. Чоловіка зупинили, почали спілкуватись, він, схоже, помітно нервував. Звісно, це помітили спецпризначенці. Зрозуміли, щось неладне. Мабуть, попросили показати кишені. Затриманий, певно, що не хотів цього робити. Мабуть, пручався, відтак на нього одягли кайданки, а згодом знайшли доволі цікавий предмет. Предмет зовні схожий на гранату F1. На місце викликали слідчих та вибухотехніків. З'ясували, що затриманому 26 років, раніше він вже був судимий за грабіж, зараз ніде не працює, а відтак граната йому могла знадобитись для якихось брудних справ. Я знайшов її в річці. Що це таке? Розкажіть, що це за предмет? Де, вона учебна, граната. Де ви знайшли? В якому самому місці? Можете пояснити? Ось воєнкоматом мост є. Я по мостові по мілководі ходив і знайшов її там. Хотів друзям показати їм все, що я знайшов її. Звісно, що потенційно небезпечний предмет вилучили правоохоронці. За фактом вже розпочали кримінальне провадження. З'ясовують усі деталі. Я ж дуже сподіваюся, що усіх винуватців моїх історій справедливо покарають. А ще дуже хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.